Вітаю, глядачі парламентського телеканалу «Рада політика ЮА» продовжує наш ефір. Ми обговорюємо політичну ситуацію в Україні, законодавчу роботу разом з народним депутатом України, який представляє позиції фракції «Слуг народу» і є заступником голови Комітету з питань державної влади і місцевого самоврядування Олександр Качура. Пане Олександре, рада вас вітати. Доброго здоров'я. Ефірі. Отже, Верховна Рада дала старт парламентському виміру Кримської платформи. Повернемося до цих подій, оскільки вони були знаковими для України. Започаткували такий новий майданчик для того, щоб кримське питання звучало на всіх міжнародних рівнях. Власне, з приводу тих ухвалених рішень, наскільки вони є ефективними і чого очікувати у подальшому від Кримської платформи? Насправді, те, що скільки там 44 чи 46 країн доєдналися. Навіть 47 кажуть. Кажуть 47, тому що я дивлюся на сайті Офісу Президента одна цифра, у нас в парламенті іншу публікують цифру, тому я направив депутатське звернення, щоб мені все-таки дали офіційне, скільки там все-таки було держав. Але не думаю, що це так важливо, 47, 46. Важливо їх підписати. Важливо те, що все-таки декларація була підтримана, і багато країн висловили своє бажання приймати участь. Супереч того, що Росія на них дуже сильно тисне, зрозуміло, що європейські країни, вони багато в чому залежать від Російської Федерації. Давайте будемо чесними, тобто на них намагаються тиснути, впливати. Це економічний тиск, це і тиск енергетичний. Тому я думаю, що ми повинні подякувати тим країнам, які долучилися через 7 років після того, що відбулося. Тому що, на мій погляд, така Кримська платформа повинна була бути заснована ще в тих роках, коли відбулася анексія Криму. Тому що у нас, на жаль, було відділено донбаський кейс від кримського кейсу. І це було свідомо зроблено, це було величезною помилкою. Не можна розділяти було анексію Криму і самого півострову, і те, що на Донбасі відбувається. Треба було це в рамках процесу переговорного з Російською Федерацією обов'язково обговорювати. У нас так розділили. Чи свідомо це зробили, чи не свідомо? Мені здається, що це свідомо зробили для того, щоб це питання взагалі не обговорювалося. Всі ці роки взагалі не було ніякої платформи. Ніхто нічого не обговорював, не піднімав нормальне питання на міжнародному рівні Криму. Тому що Донбас обговорювався, Крим ні, начебто забули про це все. Мені здається, що це була штучна абсолютна історія. І дуже добре, що зараз президент таку от ініціативу заснував Кримську платформу. І ми також, як парламент, на такому парламентському вимірі, на парламентській платформі також проголосували постанову для того, щоб і парламенти світу, і міжнародні всі організації долучалися до цього процесу. Власне, планується зустріч президента України Володимира Зеленського із Джо Байденом, президентом Сполучених Штатів Америки. Щоправда, вона переноситься постійно, але вже вона планується на початку вересня, 1 вересня. Ця зустріч, чого очікувати від неї, адже важливо було те, що от напередодні Кримської платформи відбувалося ряд зустрічей, Меркель приїжджала в Україну, напередодні вона зустрілася із, нагадаю, з Путіним. Потім планується зустріч із Макроном найближчим уже часом, також на осінь. Власне, чого очікувати від цих візитів? Як може змінитися підтримка Сполучених Штатів стосовно України? Те, що переносяться, це абсолютно нормально. Тому що є апарати Білого Дому і Офісу Президента, вони між собою погоджують дати. Якщо зрозуміло, що зараз акцент Сполучених Штатів, він на Афганістані сконцентрований, то треба тут цьому все-таки віддавати належне, тому що вони не можуть займатися всіми питаннями, і інформаційний акцент, якби зараз Україна, наприклад, приїхала, він би був не настільки і фокус уваги на Україну, як на інші питання. Тому те, що буде відбуватися зустріч 1 вересня, наскільки мені відомо, і дійсно це вже буде початок такого політичного сезону, тому що, давайте будемо чесними, серпень місяць – це коли немає конгресменів, немає нікого в Вашингтоні. Мені здається, що найкращий варіант того, щоб все-таки в вересні відбулася зустріч. Ця зустріч в вересні відбудеться. Тобто, яка це буде дата, це не має значення. Ніхто не скасовує, тому що у нас вже фейки тут розповсюджують. Кажуть, що все, зустрічі не відбудеться, все, прощай і так далі. Тобто, зустріч відбудеться. Але вона повинна відбуватися так, щоб акцент був на українських питаннях і на українських проблемах. Що від цього очікують Україна і делегації, президент України? Буде говорити однозначно президент і про Північний потік, буде говорити однозначно про військову підтримку, буде говорити про нашу співпрацю військову і так званий партнер Сполучених Штатів Америки, військовий партнер.
стратегічне партнерство щодо цього, що було прийнято рішення, ну, інвестиції американські в українську економіку, тому що неодноразово казали представники Сполучених Штатів Америки, що Україна цікава для інвесторів американських, тобто які треба стимули буде прописати, що треба буде зробити для того, щоб американські гроші пішли в українську економіку. Я думаю, з приводу цього буде такі основні питання, але точно не минуть питання і Донбасу, і Криму, і всіх інших. Ми бачимо, що на Донбасі ситуація загострюється. Ну, скоріш за все, це пов'язано саме із зустрічю Зеленського з Байденом. Але це важко сказати, що зараз відбувається на Донбасі, тому що, мені здається, всі ті зараз, які обговорення були, Кримська платформа, тобто те, що в нас зараз Україна чітко має велику підтримку міжнародних партнерів, те, що і зустріч з Меркель відбувалася, те, що зараз Сполучені Штати Америки чітко кажуть про те, що мінські домовленості в тому варіанті, в якому є, вони їх не можна виконувати, тому що спочатку безпека, спочатку кордони, потім вибори, тобто про це говорять. І це однозначно не подобається так званому цим всім маріонеточним республікам і їх хазяєвам, їх цих Російській Федерації, тому що зрозуміло, що вони без них ніяк не можуть приймати ніякі рішення. І ми повинні тут сказати, що все-таки Росії не вдалося вивести з акценту увагу себе як сторону цього процесу, тому що і Штати, і європейці всі кажуть, що Росія – це сторона конфлікту. Тому що хотіли вивести, сказали, що ви там з ними спілкуєтеся, всіми самопроголошеними республіками, а ми будемо тут як спостерігачі, як інші країни. Не вдалося це зробити. І зрозуміло, що це не дає їм спокійно жити. І ті всі провокації, які відбуваються, мені здається, що вони з цим всім пов'язані. Але там набагато глибше. Я просто не можу все казати, все, що я знаю. Але те, що зараз відбувається, воно набагато глибше, мабуть, ніж те, що на поверхні. Ну, ми бачимо, дивіться, до Кримської платформи прикута увага всього світу. Вирішуємо, там біля 50 підписів, да, поставили під декларацію. Росія не прийняла ж представників. Росія не прийняла, і Зеленський говорить про те, що рано чи пізно він сподівається, що і Росія поставить. Ну, не сподівається, тому що вони таку увагу цьому приділяють, що мені здається, що вони були учасниками. Пан Олександре, а от власне увага до мінського процесу і нормандського формату. От що тут, яким чином, скажімо так, оновити, ну, оцей переговорний момент по Донбасу? Я думаю, що нам треба все-таки в рамках того коридору, який є, рухатися далі. Тобто наша позиція повинна бути незмінною. Кримська платформа, вона вже почала працювати, і це не разовий якийсь захід. Це постійна буде платформа, на якій будуть працювати люди щодня. І буде київський офіс уже, наскільки я знаю, президент, коли він був його презентувати, презентував. Тобто це буде команда, яка щодня буде робити все для того, щоб півострів повернувся до України. І це не тільки питання Криму, це можуть бути інші питання, про це сказав президент України. Тобто всі конфлікти, які відбувалися з Російською Федерацією, вони можуть на базі Кримської платформи обговорюватися і вирішуватися. З приводу альтернатив... Донбасу, наскільки тут знаковим може бути підтримка Сполучених Штатів, оцей статус спецсоюзника поза НАТО? Адже такий статус мав Афганістан. Так. І має, наскільки я розумію, до сьогодні залишається. Так. І ми сподіваємося отримати такий статус. Якщо говорити, ну це добре, нам будь-якому випадку посилення військове і партнерство зі Сполученими Штатами Америки, воно дасть нам плюс в будь-якому випадку. З будь-якою країною НАТО це нормально абсолютно. Якщо говорити з приводу Донбаського кейсу, зараз окупованих територій, у нас немає альтернативи, ніж мінський процес. І було б дуже добре, якщо Сполучені Штати Америки долучилися до цього процесу. Я думаю, що це питання також буде обговорюватися. І якщо це відбудеться, я думаю, що більш швидко піде процес уже мирного урегулювання ситуації на Донбасі. Тому що насправді, на відміну від Криму, де дуже було багато втрачено часу, мені здається, що повернення Донбасу – це реальне і це може відбутися вже найближчий час, я в це вірю. Тобто це можливо, тому що я бачу, як виснажена зараз Російська Федерація, що їм уже це не потрібно, вони не хочуть фінансувати, у них і так економічні проблеми. А це величезні кошти, це весь час треба фінансувати цих бойовиків, весь час поставляти туди зброю, весь час фінансувати ці території. Тобто і вони вже самі, мені здається, готові відмовитися від цього всього, але треба знайти якийсь механізм, але цей механізм повинен бути на умовах України однозначно. Зокрема, називалися такі механізми, там в обмін стосовно Північного потоку 2, да, ви виводите свої війська з Донбасу. Це все якісь такі конспірологічні історії, які десь публікуються. Тобто я знаю просто авторів декількох телеграм-каналів анонімних, тобто вони отак от просто сидять і придумують це.
потім люди в це вірять, і депутати деякі вірять в цьому телеграм якомусь світі живуть. Тобто, якщо говорити з приводу того, що нам треба зараз робити, це треба долучати максимальну кількість таких потужних держав, серйозних, до мінського процесу, до нормандського процесу, щоб вони нам допомогли все-таки переконати Російську Федерацію, в тому числі і санкційною політикою, економічним тиском, щоб ці всі домовленості виконувалися, і ми ці території повернули в найближчий час. Якщо говорити про старт нового політичного сезону, він починається не лише у конгресменів, а й у народних депутатів українських. Власне, які знакові питання будуть розглядатися під час нової сесії? Наскільки я розумію, це бюджет – саме головне питання, оскільки це фінанси, за якими живе 100%. Країна протягом року. 100%. Основне, мабуть, це буде бюджетний процес, він розпочинається, ми чекаємо проект бюджету. І я думаю, що в цьому році буде вже не так просто прийняти бюджет, як це було раніше. Ви бачите, з кожним роком у нас вже це складніше і складніше процес відбувається. Тому що, пам'ятаєте, коли був уряд Гончарука, ми буквально за годину проголосували бюджет в день. Тобто вже в минулому році трошки інакше було. В цьому році однозначно депутати будуть відстоювати всі проєкти, які вони подавали. І зрозуміло, що ми входимо в тому числі і виборчий процес, тому що, що б не казали, тобто заступно, вже стартуємо? З наступного року, вже, якщо так вже зробити тут акцент на цьому, з наступного року вже розпочинається виборча кампанія. Тобто тут на якісь такі конструктивні якісь речі, мені здається, вже в парламенті не треба розраховувати від опозиції, тому що вони вже будуть займатися своїм політичним піаром, вони будуть займатися вже виборами. Ну так уже склалося, тому що якщо вибори у нас відбудуться так, як планується, тобто через 2 роки, вже за 2 роки розпочинається фактично ця парламентська кампанія. І з приводу чого треба буде нам тут подискутувати дуже серйозно, це судова реформа однозначно. Нам треба буде вирішити питання з законом про місцевий референдум. Нам треба буде вирішити питання внесення змін до Конституції щодо децентралізації, тому що для цього необхідно 300 голосів, щоб ми все-таки завершили цю реформу децентралізації. Я думаю, що вона є історичною, і це акцент, на який ми повинні, так от, я б сказав би, зробити свою увагу всієї команди президента. Ну і зрозуміло, що якщо у нас буде нормальний така баланс між місцевою владою і центральною владою, якщо будуть нормальні чесні суди, щоб люди могли там знайти справедливість, тобто це вже покаже результат, люди побачать, що зміни відбуваються. Тому я думаю, що це от те ключове, на чому ми повинні зосередитися. Дуже добре, що у нас герб державний буде розглядатися. Зокрема, да, зміни також до Конституції, 300 голосів так потрібно буде. Ухвалили за основу. Щоправда, піддають критиці, там такі, не такі. Там власне насправді ж яка ситуація? Тому що є декілька геральдичних груп, так званих. Тобто вони кожен лобіює весь час свій ескіз. Тобто і кожна геральдична ця група, ми ж це на комітеті розглядали питання, вони весь час кажуть, що той поганий, цей хороший. І вони в проміжку деякого часу весь час виграють конкурс. То одна група, то інша, то одна, то інша. То такий лев, то з ногою, то без ноги, то ще з короною, да? То без корони. Тобто і ніколи консенсусу між ними не буде. І політичні партії окремі, вони, я б сказав би так, вони тут в даному випадку хай не ображаються, але заангажовані певними геральдичними цими групами, геральдистами, і вони просувають їх інтерес, вони кажуть, що ні, це добре, це погано, і багато хто взагалі не розбирається в питанні. Вони кажуть, що давайте малий герб буде великим, тобто для цього треба референдум проводити. Також потрібно приймати, тому що в Конституції батьки-засновники української Конституції, вони написали, що є малий герб, є великий герб. І це наше не право, а обов'язок приймати відповідне рішення, що воно повинно бути на законодавчому рівні закріплено. А з приводу того, який буде варіант, я думаю, що примирити цих геральдистів і політичних сил, я думаю, що нам треба буде знайти якийсь консенсус, треба буде подивитися, які правки подаватимуться, тому що дійсно є зараз можливість так само, як у будь-якого законопроекту, подавати правки. Хтось напише, що лапа повинна бути така, лева повинна бути корона, чи ліва, чи права, чи там покрашені нігті в нього, чи ні, чи якийсь колір, може лако комусь подобається, чим повинно бути покрашені, манікюр бути кращий. Тобто, але якщо без жартів, поки що я не бачу, що є підтримка залу, 300 голосів, поки що я не бачу цього, але я думаю, але що мені здається, в процесі консенсусу, що за основу його було так, за основу ухвалили, і дійсно великою кількістю голосів. І дякуємо президенту, що він перший президент, який серйозно підняв це питання. І
це питання пройшло через парламент. А далі будемо чекати направки. Думаю, що ми знайдемо якийсь консенсус. Бачення, наприклад, окремих опозиційних партій про те, що це поганий герб. Так у попереднього президента в нього там було за спиною цей герб. Він вже давно використовується в кабінеті президента, там, де перемовини всі відбуваються офіційні. І йому це раніше не заважало. Він і казав: зніміть, дивіться, який герб поганий, зніміть його, будь ласка, зі стіни, що це таке. А зараз, бачите, вони зовсім інші. Ну, це часто так у них буває, насправді. Сьогодні одне каже, завтра інше. Нічого їм тоді не заважало, а зараз заважає. Тому я думаю, що в процесі консенсусу ми знайдемо якийсь варіант. І у нас, бачите, як комітет, як завжди, під прицілом нашої організації державної влади, тому що через нас і вибори всі проходять, і референдуми, і от державні символи. Я якраз профільний заступник, який координує це питання, тому я думаю, що робота непроста буде, але ми досягнемо консенсусу, якийсь варіант буде. Якийсь варіант великого державного герба ми приймемо, тому що це потрібно Україні. Тобто старт дали, по суті, за основу так, ухвалили? Так, але я особисто не вважаю, що це те найбільше, що очікує зараз суспільство. Тому що нам треба все-таки сконцентрувати увагу на свою на таких законопроектах, як, наприклад, збільшення прожиткового мінімуму. Це 40% мій законопроект Третьякової, 40% середньої заробітної плати, плюс 1% щороку. Тобто, якщо зараз, наприклад, прожитковий мінімум трошки більше 2000 гривень, то повинно бути 5000 гривень. Тобто, це збільшення більше, ніж два рази. Тому що, якщо ми приймемо в другому читанні законопроект, мені здається, що ми не даремно прийшли в цей парламент, і я хотів би, щоб ми на цих питаннях акцентували увагу. Тому, а що тут є консенсус, власне, герб, з приводу ухвалення відповідної? У нас є консенсус серед парламентарів, тому що ми би 300 голосів зібрали. Але зрозуміло, що міністр фінансів каже, що у нас от грошей немає, що щось немає, що ми знайдемо варіант. Але те, що ми ухвалили вже в першому читанні цей законопроект, це насправді вже історичне рішення. Тому що ніхто не вірив, казали, що такого ніколи не буде, ніколи ваш законопроект не пройде. І ми міняємо підхід. Тому що замість того, щоб держава визначала, скільки треба людині з'їсти, скільки треба випити, скільки чоботи треба носити 7 років, сковородою 12 років користуватися, що треба носити штани 5 років, те, що треба їсти 700 грам м'яса на місяць. Тобто, ну, так от визначено. Тобто, це таке було в гітлерівській Німеччині. Тому що скільки треба людині з'їсти, щоб не вмерти. І в Радянському Союзі також було встановлювалося, що держава вирішила, скільки треба з'їсти яєць, молока випити. Тобто, і у нас теж це саме з радянського часу залишилося. Тому ми від цього відходимо, кажемо, що це неправильний підхід. Давайте, будь ласка, у нас є середня заробітна плата по країні, там 12 тисяч з лишнім гривень, від неї відштовхуємося, 40%. От від всіх середніх заробітних плат це повинен бути прожитковий мінімум. Тобто ми міняємо повністю філософію. І я вірю, що такі законопроекти ми до кінця року повинні проголосувати. Я для цього буду все максимально робити, але побачимо, чи буде протидіяти окреме міністерство, тому що насправді мені дивно дивитися, коли Міністерство соціальної політики, вони виступають проти деяких ініціатив, і мені здається, що їх деякі дії видають антисоціальними, а не соціальними. Я вас почула. Дякую за розмову. Олександр Качура, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань державної влади, місцевого самоврядування, був гостем нашого ефіру. Дякую, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському, не перемикайтесь, ми працюємо для вас.